Доброго дня! Вітаю всіх, хто нас дивиться. Я продовжую інформувати вас про ситуацію і події в столиці. Кількість мешканців Києва, яких за минулу добу підтвердили захворювання на коронавірус, збільшилась на 29 людей. Серед них троє медиків. За минулу добу в столиці від коронавірусу померла одна людина. Усього за період пандемії 60 летальних випадків. На сьогодні в столиці вже 2652 підтверджених випадки захворювання на COVID-19. Серед тих, що захворіли, 15 жінок віком від 27 до 72 років, дві дівчинки 11 та 12 років, та 11 чоловіків від 37 до 75 років і хлопчик, якому 10 років. До лікарень столиці госпіталізували 10 пацієнтів. Інші лікуються на самоізоляції під контролем лікарів. Одужали за добу 2 людини. Це мало. Усього коронавірус подолали 360 мешканців столиці. Як ви знаєте, з 23 травня столиця розпочала другий етап послаблення обмежень. Відкрились магазини площею до 1000 квадратних метрів. Відновив роботу в звичайному режимі наземний громадський транспорт з дотриманням норм та регламентів. Він повинен перевозити пасажирів у межах кількості місць для сидіння. У неділю за графіком вихідного дня на лінії працювали 191 автобус, понад 250 тролейбусів, 125 трамваїв і 60 маршруток Київ-Пастрансу. Також з суботи перевозять пасажирів і маршрутки приватних перевезників. У неділю їх в місті працювало 770 одиниць. Увесь рухомий склад обов'язково проходить дезінфекцію. У транспорті обов'язковий масковий режим для водіїв і кондукторів, так же для пасажирів. Також маска необхідна для відвідувачів ринків, зокрема промислових та сільськогосподарчих ярмарок, що сьогодні розпочали вже працювати в столиці. Відсьогодні відновило свою роботу в звичайному режимі і київське метро. Для дотримання всіх норм та регламентів метрополітен здійснив необхідні заходи для забезпечення перевезення пасажирів. Зокрема, дезінфікують кожен потяг перед кожним рейсом. Посилено дезінфікують усі пасажирські зони, вестибюлі та платформи станцій, касові вікна, турнікети, ручки дверей, поручні ескалаторів. У вестибюлях та на платформах станції нанесена розмітка для дотримання соціальної дистанції. Працівники метро забезпечені засобами індивідуального захисту. Скрізь на станціях розміщені інформаційні матеріали щодо обов'язкового масочного режиму для пасажирів, важливості дотримання дистанції, рекомендації використання рукавичок під час поїздок. Також пасажирів інформують про можливості безконтактної оплати за проїзд задля уникнення черг та скупчення людей. Контроль за дотриманням правил у метрополітені здійснює поліція. Я хочу звернутися до всіх. Ми розпочали другий етап послаблення обмежень в столиці, і дуже важливо, наскільки кияни будуть дотримуватись правил безпеки. Наскільки свідомо будуть ставитись до ситуації. Бо коли відкрили стільки місць публічного користування, важливо не допустити сплеску вірусу. Наприклад, у Чехії
Після запровадження послаблень різко зросла кількість хворих. Так може і відбутись і у нас, бо вірус нікуди не подівся. Тому закликаю всіх відповідально ставитись до свого здоров'я та здоров'я людей, які поруч. Громадським транспортом користуватись тільки за нагальні потреби, з дотримання всіх правил безпеки. Ми живемо в дещо інших реаліях і в інших умовах постійної загрози. Треба пам'ятати про це. Також, нагадаю, на цьому етапі послаблень сьогодні в столиці відкрили спортивні та дитячі майданчики у парках та скверах та на прибудинкових територіях. А з 1 червня, за рішенням комісії з надзвичайних ситуацій, плануємо відкрити дитячі садочки, спортивні комплекси, зали, фітнес-центри, окрім басейнів, дитячі юнацькі спортивні школи та пляжі, зони відпочинку біля водойм. Також з 1 червня будуть зняти обмеження на відвідування міських кладовищ. Відновлять роботу заклади професійно-технічної вищої та вищої освіти для випускників та абітурієнтів. Нагадаю, що в робочі дні триває обмеження на в'їзд великогабаритного транспорту на 4 в'їздах до Києва, на Житомирському, Бориспільському, Одеському, на Гостомельському шосе. Для діє обмеження вранці з 7 ранку до 10 ранку та ввечері з 17.00 до 20.00. А сьогодні зранку я був у метро, подивився, що там відбувається в перший день його роботи. Можу сказати, ситуація спокійна. І зараз невелике відео зі столичної підземки. Будь ласка. Режиму та безпечної дистанції з іншими пасажирами. Я ще раз звертаюсь до киян.
всі необхідні запроваджені заходи, в першу чергу, для вашої безпеки. Бо якщо ви самі нехтуєте своїм здоров'ям і правилами, то як вас можна оберегти? І наголошую, маски в метро та в іншому транспорті обов'язкові. Рукавички рекомендовані, але не нехтуйте ними. А зараз я хотів би відповісти на запитання, які приходять до нас з засобів масової інформації. Запитання соцмереж, чому на головній вулиці столиці замість каштанів, одного з символів міста, висадили туї? Днями вдовж частини Хрещатику висадили яловець. Там, де на цей момент не було дерев, підкреслю, таке рішення тимчасове. Наступного року ми плануємо реконструкцію Хрещатика. І її не робили вже багато років, тільки оновлювали асфальт. Тому цього року висаджували крупномірні дерев'я, якщо б їх висаджували, то б не було б ніякого сенсу. А яловець перед початком ремонту пересадять у парки та сквери нашого міста. Ми враховуємо попередній досвід, бо під час масштабної реконструкції Хрещатика це було в 1998 році, звузили широку бульварну частину вулиці, і каштани опинились в притул до дороги. На Хрещатику великий трафік і висока загазованість повітря. А суміш, якою посипають дороги взимку, також негативно впливає на дерева. Вони слабнуть і хворіють. Щоб уникнути цього, під час реконструкції розширять бульварну зелену зону, облаштують стаціонарну систему поліву, лунки дерев будуть захищені від потраплення реагентів. Тобто ми створимо всі умови, щоб у кожній лунці, а їх від Бессарабської до Європейської площі 249, росли, а не чахли дерева. Звичайно, каштани – символ нашого міста. Вони ростуть в парках, скверах, на міських бульварах, на наших вулицях. Будуть рости каштани. І на Хрещатику будемо шукати витривалі сорти. Каштани будуть. Тому прошу, не робіть з яловця слона. Яловець теж не треба зневажати, але його з Хрещатику наступного року пересадять. А от каштани пересаджувати не рекомендують. Тому перед реконструкцією їх поки не висаджували на нашій головній вулиці. Наступне питання від ТСН 1+1. Коли за прогнозами почнуть працювати дитячі секції та табори, а також коли планують відкрити дитячі розважальні зони, зокрема в ТРЦ? Говорити про роботу дитячих секцій та дитячих таборів поки зарано. Наразі готуються до прийому дітей садочки, школи організовують роботу для прийому документів та проведення ЗНО для випускників. Після відкриття дитячих садків наступним етапом ми плануємо роботу у дитячих таборах, у школах, але це перспектива липня. На жаль, не раніше. Щодо секцій, відновлення їх роботи заплановано на вересень. Щодо роботи дитячих розважальних зон, торгельних розважальних закладах, я вже говорив, що про відновлення роботи ТРЦ місто ухвалить окреме рішення. Сподіваюся, їх роботу ми зможемо дозволити вже до кінця цього тижня. Але дитячі розважальні зони поки не працюватимуть.
Ми послаблюємо обмеження поступово, щоб не допустити інфекційного вибуху. Я хочу подякувати вам за увагу. Прохання, бережіть себе і тих, хто поруч. Будемо вас далі інформувати. Гарного дня вам!